В наступному відео моя супервізантка і надзвичайно талановита, професійна схемотерапевтка Дар'я Лапшина проведе мені імажинативну рескрипцію. Це один з найголовніших методів схемотерапії, і ми з нею обрали травматичний епізод, який відбувся в моєму дитинстві, коли мені було 12 років, і мій дідусь, який був злоякісним нарцисом, мене поцілував. І це заблокувало розвиток моєї сексуальної сфери, моєї жіночності. Але не тільки це було травматичним в моїх стосунках з дідусем. За рахунок того, що він був злоякісним нарцисом, по суті, кожне моє торкання до нього, а в нас були доволі близькі та тривалі стосунки, це торкання в мені сформувало дуже жорсткий любовний сценарій. Любовний сценарій – це такий конгломерат сильних емоцій, коли хтось в дитинстві вас експлуатує для того, щоб задовольняти за рахунок вас свої емоційні потреби. І це формує у вас конгломерат дуже сильних і протирічивих емоцій: любов, ненависть, страх, сором, провина. І вже в дорослому віці ви стаєте схильними до того, щоб знаходити для себе таких само людей. Тобто я для себе знаходила копію свого дідуся, і я робила все те ж саме, що я робила в стосунках з ним, для того, щоб заслуговувати на любов. Тобто я догоджала, я прислужувала, я себе реально відчувала попелюшкою. І в цьому відео, яке ви зараз подивитесь, якраз відбувається аналіз цього любовного сценарію. На що я хочу, щоб ви, як психотерапевти, звернули свою увагу при перегляді цього відео. Під час цього відео відбувається аналіз любовного сценарію, а аналіз любовного сценарію в психотерапії якраз відбувається таким чином, що ви дозволяєте собі зануритись в кожну емоцію цього любовного сценарію, пережити її знов, висловити, виплеснути, і тоді вона переходить з вашої травматичної пам'яті в вашу автобіографічну пам'ять. Під час моєї розповіді відбувається певна еволюція. Спочатку з мене починає випльоскуватись моя така свята, дитяча, дуже наївна любов до дідуся. І протягом того, як я десь 5 хвилин про неї розповідаю, я сама усвідомлюю вперше для себе, що це була не справжня любов, а це була всього лише дуже така поверхнева нарцисична ідеалізація. Потім я дозволяю собі висловити і виплюснути сором і пригадую такі наші епізоди в дитинстві, коли дідусь мене дуже сильно соромив. Це дає вже в свою чергу місце для гніву і злості. Але от на що вам треба звернути увагу, це те, як Даша дуже вишукано, витончено і делікатно. Вона спочатку мене слухає, вона збирає інформацію, вона не дає передчасних інтерпретацій. І після того, як я висловлюю всі вже свої емоції і я їх виплюснула, вона дає буквально 2 точкові інтерпретації, які як ключиками розкривають шлюз в дуже глибокі і реально неусвідомлені шари моєї психіки. Тому що і любов, і сором, і гнів на дідуся, вони були всього лише подложкою, надбудовою такою, над головною базою мого любовного сценарію, який я не усвідомлювала і усвідомила завдяки Даші тільки вперше на цьому сеансі. Це такий тотальний тваринний страх перед дідусем і уникання його агресії. І, власне, за рахунок того, що я цього уникала все життя, я сама і не могла цього усвідомити. Таким чином, така бесіда з психотерапевтом, вона дозволила мені набути зовсім інший сенс цієї ситуації, тому що якщо я до цього думала, що саме любов до дідуся є гачком для мого любовного сценарію, то тепер я зрозуміла, що це страх. І тепер я вже по-іншому дивлюсь на цю ситуацію сама. І хоча може скластись враження, що я знала все те, що я там говорю, але це було суто імпровізаційне відео, і там зі мною під час цього проговорювання відбувались просто такі масштабні здвіги літосферних пліт. І ще, що мені дуже сподобалось, і на що я хочу, щоб ви звернули свою увагу, це те, як саме Даша дає мені інтерпретації. Вона їх робить не по вмісту наших стосунків з дідусем. Наприклад, там, він сказав мені оце, а я йому тоді мала сказати ось це, а він мені мав сказати ось це, а я йому мала сказати ось це. А вона це робить з метапозиції. Тобто вона дивиться на мої мімічні реакції, на мої емоції, на мої жести, на мою експресію. Потім вона орієнтується на свої якраз відлуння, на свої емоційні ситуації. Наприклад, коли я розповідаю про дуже болісні речі, де було багато суму, я сміюсь і веселюсь. І таким чином Даша порівнює свої відлуння з моєю реакцією. Вона мені це дає як віддзеркалення і конфронтує мене з цим. І це теж дає мені зміну ставлення до цієї ситуації. І таким чином вона знаходить в мені відщеплені частки, мої психологічні захисти. Наприклад, вона в мене знайшла елементи поліанни. Тому до перегляду. Роби зі мною все, що хочеш, все, що завгодно.
Ну, спочатку нам потрібно знати твою історію. Да. Значить, розповідаю про стосунки з дідусем, так? Угу. Взагалі, я вже трошки думала про те, що це були за стосунки. Я їх підрозділила на декілька категорій. Перше, це база, подложка. Вона супер-супер позитивна, тому що я сприймаю бабусю з дідусем разом. Це були як моя родина, як моя сім'я, як моя база. А їхня квартира – це для мене був дім взагалі. І в мене дуже багато таких теплих згадок про те, як мені там було затишно, як мені було ніжно. І взагалі я любила бабусю. Тобто дідусь, він був такий, він пішов на роботу, прийшов з роботи, і ми з ним сильно не перетинались. А от з бабусею мені було супер затишно, ми з нею кудись там на саночках їздили за кафелем, вона робила там котлетки, пюрешку, а дідусь, він для мене був як така естетичні обставини. Тобто там стояло таке красивезне жовте піаніно, 2 бібліотеки, одна з них була це південноамериканська література. Я нею дуже захоплююсь. Потім я її читала. Правда, він був дуже гавністий. І коли я в нього просила дати мені почитати там якусь книжку, він казав, чи ти бери одразу всю серію, типу, чи читай тут, тому що якщо ти їх десь загубиш, ти мені будеш їх мати, типу, компенсувати, якось відновити. Чи він мені взагалі міг сказати, ні, така книжка, вона є тільки в єдиному екземплярі, тому, коротше, я не можу з тобою поділитися нею. Типу, що я така придурочна, що я її обов'язково там десь загублю. Я кажу, я не загублю. Він каже, ні, я типу тобі не довіряю цього. Скільки тобі років було? Ну, це вже ближче до там підліткового віку, там 11, 12, там 16, мабуть, до більш дорослого віку. Да. Тобто спочатку для мене дідусь був як чоловік моєї бабусі. Рідної, прекрасної, улюбленої людини, яку я взагалі, от в мене любов материнська – це от любов до бабусі. Тобто в мене супер любов до неї була, і в неї до мене супер стосунки. Вона мене ніколи не ображала, і от я завжди її з теплом згадую. І коли моя мама одружилась з відчимом, на їхньому весіллі, отам сиділи, типу, мама з відчимом на протилежному краєчку стола, якби. А отут сиділа я, і поруч зі мною сиділи бабуся та дідусь. Тобто вони були як мої охоронці. Тобто їх як пару я сприймала як таких, типу, як альтернативних батьків чи ще когось. І я відчувала свою приналежність до них. Тому що я стрілецька, вони стрілецькі, це мої родичі, я маю за них триматись. І взагалі дідусь, він для мене асоціювався з супер чимось інтелектуальним, естетичним, те, що має свою історію прізвища. Тобто, типу, була така лінійка, типу я, мій тато, дідусь і прабабуся. І я знала про бабусю також, і в нас всіх карі очі, я супер схожа на дідуся, і в мені от зап'ястя там, як в дідуся, і там певні якісь риси. І коли я їх впізнаю в собі, що це від дідуся, я радію. Я дуже люблю цю генетику, себе в цьому. Я знаю його сестер, я їх також бачила, в них також ці зап'ястя, я їх теж дуже люблю. Типу, це моє плем'я. І там, наприклад, в дідуся сестра. Тобто, я коли розповідаю про дідуся, вже одразу кидається в очі, що це про це його нарцисичне типу, розширення. От його бабуся... Про ідеалізацію, так. Да. Тобто його дружина, це він, його бібліотека, це він, його там сестра науковиця, біологиня, це він. Тобто от, він себе якби пізнавав через такі аксесуари. Якби. Я теж була його аксесуаром, улюбленою, молодшою якби, онучкою. Тобто, коли ми з ним вступали в індивідуальні вже стосунки, то там були позитивні аспекти. Я дуже любила ухахатувати з його жартів. Це в супер-супер маленькому віці. Типу, в нього були такі прям тупі якби, жарти дуже, що він там об'ївся і каже, ой, в мене зараз резинка на трусах лопне, що це таке. І я там ухахатуюсь, типу, мені роки 4. І отут от почались вообще супер замашки в нього едипального характеру. Коротше, в нього було 3 онучки і онук. І він казав, що він обере собі улюблену онучку з 3, і потім, коли вони виростуть, він на комусь з них одружиться, а бабуся, типу, піде нахер. І це все він казав при бабусі. І я там ловила такий крінж, типу, я сиджу і думаю,
І в цей момент він одразу випадав якби, з моєї картини, і мені хотілося захистити бабусю. Я думала, блін, чувак, що ти за упир вообще? Ти гонь? Ну, типу, іди нахер. Ну, типу, як ти смієш ображати мою бабусю? Ти хто, чувак? Ну, типу, в мене не було з ним, якби безпосередньо, в мене не було з ним довірливої близькості, тому що він не здатен. А з кимось з сестер у нього було, вибач, А? а з кимось із сестер у нього була така близькість? Ні, я була найулюбленіша онучка, наймолодша, якраз тому, що я угорала з його жартів. Ще ми ходили з ним на город. Город – це теж моя територія любові. Ми там вирощували помідори. Це був бабусин двіж, він був такий всесвітній, він був такий кайфовий. Я знала, там, як називаються всі сорта помідорів. І ця земля, трава, воно все таке пахуче, таке класне. Але дідусь, бабусі там зробив дуже класний бак для води і систему якби, водопроводу, щоб було легко там поливатися. І ми ходили з ними іноді ці труби чинити, там, він казав, оце там, типу, розводний ключ там, на 12, ну, умовно кажучи. Тобто я знала, як називаються всі його там колдобобінки, забабулінки. І він казав, ти вообще класна онучка, мені дуже подобається. Мабуть, я на тобі одружуся, значить. Ну, типу, Вау. я цю херію взагалі якби повз уші пропускала. Да, і в мене була конкуренція з Зої і з Каті. Це мої старші сестри. Вони набагато мене старші. Тобто, коли мені було, типу, 4, Зої було, типу, вже 15, а Каті, типу, 13. І я думаю, ну, от на них він, типу, не одружиться, а на мені, типу, теж не одружиться, але класно, що я найкраща. І мене, типу, я така найсправжніша. Тобто, там хтось був справжній, типу, хтось був не справжній, хтось говно, хтось шматочок там лайна, а хтось там вообще, типу. І він мені, типу, що я отака от, типу, вообще прям що я от справжня стрілецька. Тобто в цей клуб елітарний ще треба було якби увійти. І я ще була рада до усрачки, що мене туди взяли. Я ще така молодець, і так ще й зовні схожа. Вони просто на нього не були зовні схожі, а я була на нього дуже зовні схожа. І він такий, і він якби постійно, якби перманентно обирав. Типу, не знаю. І він мені це все розповідав, типу, що Зоя там чи не Зоя, там Катя чи не Катя. І я в цей момент, типу, мені там, типу, аля 4-5 років. Я така, ну звісно ж я. Ну, типу, я сиджу це, якби думаю, що обери мене. І він такий, ну, не знаю, вони якісь погані, вони що-то давно не приїжджають і взагалі не телефонують. І я така, да, а я, типу, завжди буду з вами. І я така була щаслива, що я з ними. Ну, це було вже після от того епізоду, який ми з тобою тоді розбирали. Тобто, коли я вже стала особистістю, не оцим пузатеньким чебуречком, а, типу, тобто з пузатенького чебуречка я відштовхнулася і почала ставати там кимось, типу, розумною, там, справжньою стрілецькою, там, ще там якоюсь. І він якби з цього збирав, як розочки обрізають, що от вона в мене така от молода свіжа кров. Значить, отакі були моменти в нас. Тобто, якби стосунки прикольні, але вони були, ну, ще прям максимально супер декоративного такого характеру. І як тільки там типу, я така, ну, отже, ти мене, типу, нарешті обрав, і давай, якби, ну, там, заглибимось, да, і щось будемо там робити. А коли ми реально щось починали робити, він мене ще жорстко, ну, якби хуйсосив. Значить, це були негативні вже моменти. Декілька епізодів було з шахами. Тобто він мені показував, як ходять шахи, ну, фігури. І коли я там щось там забувала чи там чогось не розуміла, він одразу якби так бісився, що, типу, іди нахер, шваль. От, типу, ну, воно все було невербально. Да, тобто, ну, таких слів не було. І воно все було на таких супер-супер тонких інтонаціях, що це був якийсь постійно такий роман, якийсь такий сексуально, типу, він взагалі там супер особливий, взагалі прям просто, він з нього пьорло, типу, який він крутий, який він класний, і там все в домі, він був тиран, цей пан господар. Він приходив там о 4-й зі свого саного якогось заводу,
Ми там один раз на нього ходили. Блін, я, походу, буду годину 3 розповідати про цю всю ситуацію, як мене поцілував дідусь, називається. Ну, коротше, да. В общем, він приходив додому і лягав на свій диванчик. Значить, лягає він на диванчик, і тут в нього шахи, і там в нього ще сейф, а я з цього сейфу ще якось дістала еротичні карти. Там були дівчата з сісічками, там, ну, коротше, голі дівчата. Я думаю, вау, яка ж з тих 36 я? Я там знайшла свій ідеальний типаж. І от, до речі, я досягла цього ідеалу. Ну, тобто, в мене так от сформувався ідеал от жіночності. У мене, прям, сісічки такі, типу, тіло, прям от воно таке, як там було. І вона така була, така, типу, трошки зухвала і така яскрава, з якимось таким французьким вайбом. Ну, коротше, мені там декілька сподобалось, ладно. В общем, да, я любила залазити в цей сейф дідуся і дивитись на його таке богемне, аристократичне життя. І він ще завжди підкреслював, що взагалі він дворянин, і взагалі він просто він такий. І потім, значить, він так от приходив, там відпочивав, значить. Бабусі там хабатіться на кухні. Значить, це приготували йому супчик там, хлібчик там з кибочками нарізала. Він приходить і отак от. Що це, типу, хліб нерівно нарізала? Ну, типу, що вона нерівно нарізала хліб. Типу, починалися такі підйобки, типу, ти неправильно нарізала хліб, ти неправильно там ха-ха-ха, хі-хі-хі, і він мене якби заохочував під те, що я б з ним ха-ха-ха, хі-хі-хі, типу, проти бабусі. Я в цей момент, типу, жорстко взагалі обурювалась, тому що я супер обожнювала бабусю, і я, якби, нейтральні жарти про те, як в нього лопнула резинка, я підтримувала. Засьори бабусі я ніколи не підтримувала і думала, що він якась погана людина, якщо він ображає мою бабусю. От, да. І після того, як він отак от, значить, поїзд, він повертався до себе, грав в шахи. А потім він одягав такі навушники дуже красиві і дивився телевізор. От. Тобто в ньому було таке аристократичне дуже життя. І він нічого не... От. Я про шахи, да, розповідала. Да. І коли я намагалася якби в його світ війти, не просто там потрогати навушники, насолодитись кольором цих бібліотек і піаніно, там, просто потрогати там, різні його предмети, да? А коли я хотіла з ним вже якби, ну, вступити в людський контакт, то він мене якби жорстко обливав окропом, і це було неможливо зробити. Типу, пішла нахер от щінок, от позатінький чебуречок включався в нього. От, і отак от було з шахами. Тобто він то мені подобався, от, але якби взаємності я не знаходила. Ну, типу, душі якоїсь в ньому. Тобто ним можна було тільки насолоджуватись, коротше кажучи. От, а потім взагалі був прикольний момент. Тобто до того, як ми з тобою зробили першу імажинативну рескрипцію, в мене були дуже дивні стосунки з піаніно. Мене водили в музикальну школу, і я там мала грати на піаніно. Але мене, типу, я ненавиділа це, мене прям, як сказати, змушували із-під палки. Тобто моя вчителька мене там і в спину пальцями давила, і яких вона тільки методів вже не застосовувала. Ну, коротше, нічого на мені не спрацьовувало, тобто для мене це було турма. І після того, як і в мене є піанінка вдома, і після того, як ми зробили імажинативну рескрипцію, я сиджу, граю вообще, мені класно, я полюбила грати на піаніно. А ще мені було дуже неприємно, коли хтось з людей, типу, це чує, особливо, коли я помиляюсь. Я така, типу, блін, що ти тут стоїш, піди, не слухай мене, можна я спокійно тут порепетірую, якби. Тобто все мало бути якби вилізаним. І була ситуація з дідусем. Коли в мене було там буквально 2 перших моїх уроки в житті, типу, по піаніно, я прийшла до них в гості, і мама каже, ну покажи. Ну, а я ж вже розумію, що йому не треба нічого показувати. Тому що, ну, я приблизно його вже знаю, що він за говноєд. І я така сиджу і починаю там фа, мі, ре, до. І я прямо так от зжимаюсь, і в мене прям пальці дерев'яніють, і я прям помилку за помилкою роблю. І він так на це все дивиться. І типу він нічого не сказав, типу, що там я абортиш, чи що, не знаю, мені вже супер пізно, чи я умственно відстала. Але я відчувала себе просто як таке тотальне чмо, якому треба просто померти. Ну, типу, сором максимального рівня. Я просто, типу, мені просто хотілося просто зникнути, вообще, не жить. І я все життя розгадую загадку, що він такого зробив з моїм татом і дядею, що вони, ну,
були змушені померти і покінчити життя самогубством. Ну, я на нього грішу, типу, я не думаю, що бабуся там що-то. От, і я просто розумію, і там моя подружка одного разу, вона казала, слухай, мабуть, грішним ділом там і теж сексуальне насильство якесь було. А я після цієї ситуації з піаніно зрозуміла, що якщо він мені, типу, якось там вже останній онучці, одним поглядом про те, там, як я граю на піаніно, вже мене просто, ну, він просто унічтожив, якби він під коріння руйнує. То, типу, як він соромив моїх бідних цих тату з дяді, що їм взагалі, ну, типу, що тільки померти. Типу, вихід тільки померти, взагалі не живі, просто унічтожся. Дуже важко. Я прям декілька разів прям так про себе промовила. Дуже важко, тому що у мене навіть спочатку емоції, коли ти розповідала на такому підйомі, а зараз у мене десь на середині, у мене прям пропала усмішка, ти ще там декілька разів посміхалась, мені вже було взагалі не смішно. І зараз мені теж взагалі не смішно. Прям дуже важкі почуття, дуже багато сорому, дуже багато тривоги. І поруч з нарцисами ми зазвичай себе так і відчуваємо. Такими дуже осоромленими. Вони в нас нібито всіляють ось цю свою таку нічтожну частину, і ми відчуваємо себе так, як вони себе відчували насправді колись. Тому вау. Фух. Да. Але те, що більше за все мене турбує, тобто я от думала, як би це нам концептуалізувати, наприклад, під наших глядачів, чому б їм могло б корисно це подивитись. Тобто, яка в мене була психологічна проблема пов'язана з цим? В мене був конкретний любовний сценарій на дідуся, і мій любовний сценарій проявлявся в двох речах. Перша річ – це те, що я завжди серед усіх чоловіків на землі буду обирати найобтікаючого чубрика якогось. Тобто мені головне, щоб був незвичний. Що більше загагулінок, там різні боки, то мені цікавіше. Головне, щоб не нудно було. А друге, раніше я взагалі була тотально схильна прям догоджати в стосунках, тобто обслуговувати, бути прям як служанка і все вилізувати там, щоб людині було комфортно. Тобто я стосунки більше розуміла не як те, що я буду отримувати любов, але як те, що я буду давати любов. І, звісно ж, отримувати любов мені було максимально незручно. Типу, взагалі, отака ємкість на сприйняття любові. Типу, мені отак от букетик подаруєш, я вже там розплачусь. Ну, це давно було, так. Да. Тому що все твоє життя і все твоє дитинство проходило під егідою експлуатації. І ти бачила своїми очима, як дідусь експлуатує бабусю. Він приходив, він такий пан. Він і мене потім експлуатував. Ось. І він приходив, такий господар всього цього, а вона хоботала на кухні, як ти кажеш. Угу. Так, і це дуже сильний відбиток залишає в нашому ось тут розумі. І потім, звичайно, ми потім шукаємо завжди щось таке схоже, тому що для нашого мозку все одно, він шукає щось звичне. І все, ти його знаходила. Дуже добре, що зараз у тебе це викликає таку навіть відразу і огиду, тому що це саме ті відчуття, котрі я іспитувала, коли ти це все мені розповідала. Це прям така одразу, і хочеться просто кудись зникнути і подалі триматись від цього. Ну, цікаво, коли я спостерігала за своїми відчуттями перед початком нашої зустрічі, я себе спіймала на тому, що в мене все одно дуже-дуже багато любові до нього. Вона просто як поперло, так от вона просто почала виходити, ця любов. Скоріше, навіть якесь захоплення більше ним. Тому що воно стало для мене дуже-дуже рідним. І серед усіх мудаків, які були в моєму дитинстві, він був якби найрідніший. От. І мені важко припинити, коли я про це зараз розмовляю, мені важко зрозуміти, що він був нерозумний і, типу, не класно, якби він жартував. Тобто, і мені точно, і мені ще дуже сильно хотілося все ж таки пробитись до нього справжнього і отримати цей досвід саме близькості. І я потім це зробила. Тобто, наші стосунки вони довго так зробила? Розкажи мені, будь ласка. Тобто, цей період, про який я зараз розповідаю, це період прям дитинства. Але потім в підлітковому віці в нас вже був другий великий період, і він почався, коли мені було десь 19 років. Він почався з того, що помирає мій дядя рідний. Він жив в іншому місті, і ми поїхали на похорон. Тобто, вони вже були дуже старенькі, бабуся і дідусь. І я їх якби супроводжувала на цей похорон.
І там в потязі, коли ми з ним їхали, він мені всю ніч розповідав про те, як коли йому було 11 років, почалась Друга світова війна, і він втік від батьків, і він там скитався 2 місяці, тому що він хотів потрапити на фронт. Типу, він відморозив собі ноги. Там був такий треш-контент, типу, його там хтось підібрав. Він був якби, як попрошайка, типу, просто така безхатько дитина. Отакий. А потім він був в якомусь там дитбудинку, і потім він якось загубився від батьків, тому що вони евакуювались, і потім вони його якби віднайшли знов. Ну і взагалі, в них там були суперконфліктні стосунки в нього з його батьками. В общем, там ще окрема тема – це прабабуся моя. І, коротше, я потім з дідусем постійно ганяла, я його супроводжувала всюди, тому що він був старенький, але йому дуже хотілося продовжувати жити, тому що він дуже цупко тримався за це життя. Він з усіх прям соки вижимав. І ми там одного разу йдемо до його мами, тобто його мамі там 115 а-ля років зараз, а йому там 85. І він іде і каже: Господи, коли ж ми вже прийдемо до мами? І потім ми приходимо до його прабабусі, і вона каже: привіт. Він каже: мама, я так втомився, поки йшов. Да, це такий для мене супер рідний, прикольний вайб, дуже автентичний. В нього дружину зовуть Ліда, маму зовуть Ліда. Він для мене був цікавим персонажем. Слухай, дивись, у нас у стосунках з нарцисами завжди преобладають такі 2 емоції. Це ідеалізація і знецінення. Це навіть не такі не емоції, а як вони нас гойдають на цих всіх. І ти зараз саме так і звучиш. Ти звучиш ідеалізацію, просто таким якимось захопленням, і таким просто, щоб це було жахливо і дуже-дуже-дуже-дуже боляче. І це було правда, і так, і так. Вона десь, так, знаєш, посередині, зазвичай. І з приводу того, що ти бачиш усі його такі риси жахливі, ось це все дніще, це теж треба визнавати, тому що це теж зараз доля, визнаю. там дуже багато правди в цьому є. Ось ця ідеалізація – це саме та маска, яку вони дуже класно прокачують за все своє життя. Тому що нарцисична травма – це така штука, і взагалі нарцисичний розлад особистості. Це коли всередині нікого нема. Мені дуже подобається професор Сем Вакнін, він досліджує саме нарцисизм. І там він завжди каже: там вдома нікого нема. І ось це щось про це, що там нікого нема. Там є якась така відщеплена, дуже зранена така частинка, і потім є дуже багато масок, які вони надягають. І ось саме цю грандіозну маску, ось саме ось ця подача, ось саме як вони себе преподносять грандіозно, це просто компенсаторна така модель, це компенсація своєї такої нічтожності. І ось воно так і транслюється. А нам потрібно бачити щось там всередині. Там всередині дуже багато пустоти, дуже багато болю і травмованості, так, це воно є. І, на жаль, так, вони експлуатують і вони роблять такі жахливі речі з нами. І надають нам саме цю нарцисичну травму. Там всередині тотальний ад був. Тотальний. Просто стільки болю, агресії, виживання. Він взагалі супер, жахливий нарцис. Як нарцис, він взагалі максимально яскравий. Він прям бере отак свої щупальця, і прям поки він всі соки з людини не висмокче, він реально не заспокоїться. І от я доходжу якраз до цього моменту. Тобто, коли в моїй бабусі помер її другий син, дядя, в неї почалась деменція. І горе це дуже сильно спровокувало. І як дідусь поводився з моєю бабусею під час деменції. От він якраз я просто була очевидцем того, як він з неї смоктав соки. Із мене. І він як їх почав смоктати. Я вже перетворювалася на таку бліду моль-пенсіонерку. Значить, як було? Мене поставили опікуном моєї бабусі, і я мала за ними приїжджати доглядати. За бабусею. І я приїжджаю за бабусею доглядати, а мені хочеться з нею погуляти, мені хочеться їй приділити час, мені хочеться повернути їй всю ту любов, яку вона мені давала в дитинстві. І він такий: ні, ти маєш слухати мене. І там бабуся сиділа отак просто, і він мені 3 години там поспіль міг навалювати якусь свою шнягу топорило. І в цей момент я його хотіла вбити. Я навчалась в медичному університеті. Тобто ступень мого гніву. Приблизно такий же, як ступень моєї любові.
Я фантазувала про те, що я дізнаюся, що є якісь такі таблетки, типу, чи якісь такі укольчики, що можна йому там кудись підсипати. І, в общем, отруїти його, зробити йому там чи який-небудь там інфаркт, чи колапс, там, чи щось таке. Я прям планувала, я прям це прокручувала, як я приїжджаю, підсипаю, як це зробити так, щоб він цього не помітив, як його прям вбити, щоб він помер. Тому що він мені так адськи просто заважав, що він зі мною витворяв, я просто не можу передати. Тобто я навчаюся в медичному університеті, це дуже важко. Після там, уроків, замість того, щоб йти там, гуляти з пацанами, там, насолоджуватися своїм життям, він мене перетворив на прислугу. Значить, там була така схема в нас. Ти їдеш в цей магазин, купляєш там мені шоколадне масло, в цей купляєш мені там свіжу качку, в цей там суперособливу тріску, а я не знаю, де він знав, що де продають. Коротше, я отак от по всьому, я їздила по всьому місту. Я збирала такі важченні просто пакунки з усім на землі. Потім я стояла там по 45 хвилин ще на зупинці, чекала цей 45-й. Як зараз пам'ятаю, 45-й цей автобус. Потім я ще годину туди їхала до них. Потім я приїжджала, мала йому приготувати те, що він хоче. Типу. Потім його сидіти вислуховувати. А мені хотілося, наприклад, там прибратися, не знаю, там подумати, там якийсь одяг купити бабусі, щоб з нею піти там на прогулянку, просто щоб вона порухалась, щоб в неї там кровообіг відновився. Коротше, мені хотілося доглядати за бабусею. От, і він всю пенсію бабусі, яку їй платили, відбирав в мене. Типу він її отримав, він її отримав, тому що і приносили її туди, в них додому. І він її запирав в своєму сейфі, цю пенсію. От в цьому своєму сиреневенькому сейфі. І видавав мені, типу, на їжу для себе. От тому я хотіла його вбити. Типу, а де була мама в цей момент? Моя мама? Так. Моя мама була в космосі. Я їй коли казала, що мене ти в дорослому віці, я їй казала, мене дідусь поцілував в засос, взагалі-то. І вона зробила так. І потім продовжила до нього їздити. Коли я вже там, коротше, другий етап наших стосунків, він тривав з 19 по 22 десь роки, коли я почала зустрічатись з хлопцем, і він мені сказав, я, звісно, вибачаюсь, але в мене таке враження, що з тобою відбувається щось дуже адекватне. Я така, що, ти не розумієш, я маю їздити до дідуся, я доглядаю за бабусею, це важлива частина мого життя. Він зі мною спочатку їздив. Всі мої хлопці, всі мої друзі, всі їздили, носили ці сумки, що то там йому чинили постійно. Я казала, ви не розумієте, це мій дідусь. Да. А цей хлопець, він за мене так відповідально взявся, і він сказав, твій дідусь тебе експлуатує, а мені прям погано було. Мені постійно було погано від цього. Там ти, якщо хочеш, ти можеш цього не робити. Я кажу, як же я можу цього не робити? Він каже, так от, не хочеш, можеш не робити. Я кажу, а хто ж буде доглядати за бабусею? Він каже, дивись, ти вже своє якби доглядала, да? 3 роки. Є там ще от Катя, Зоя, вони можуть подоглядати. Мама є в кінці. Ні, це вона снаха їхня. В неї там своя бабуся, Рая. Ще одна нарцисіха злоякісна. Він каже, дивись, твій дідусь, він накопив оцю пенсію бабусину, і на цю пенсію можна наняти сиділку, щоб вона там все робила. Потім так і відбулось, що бабуся почала деградувати і фізично, і ще більше психологічно, і вона вже розвчилась жувати, і взагалі все робити, її там через зонти її годували. Тобто на це все вже дідусь витрачав свої кошти. Не свої кошти, а її кошти. Її кошти, так, її пенсія. І я така, окей. І ми приїхали з тим хлопцем. Я кажу, дідусь, це була така спонтанна конфронтація. Я кажу, а дідусь у мене такий, що в мене, день народження 3 листопада, він мене 3 жовтня вітає з таким видом, що, я, твій король, жалую тобі оці 3 копійки. І там, що ти мені дарять, якусь мінімальну, Я кажу, дякую, звісно, але в мене 3 листопада народження. Таке відчуття повного, що є повне чмо. От. Ага, у тебе, знаєш що, ти кажеш про такі дуже важкі емоції, а показуєш їх як з усмішкою, з такою мені взагалі це нормально все.
Так, ну тому що мені прям тут дуже важко, і це дуже образливо, коли таке відбувається. Це дуже болісно. Це А прям мені, таке прикинь, знеціненням норм. Прикинь, мені відчувається. норм. Ну ось в цьому і полягає твоя травма нарцисична, що це норм, Да. а це не норм. Ми вчора гуляли з друзями, я була на Трухановому острові, я вся промокла, просто я промокла до нітки. У мене мокрі кросовки, джинси, типу куртка, все мокре. І ми зайшли там в кафешку, в общем, і вони кудись збирались їхати на таксі. І я така збираюсь пішки йти, хоча мені холодно, і я мокра. А мені викликали таксі, типу, щоб мене підвезти. І я кажу: та ладно, я сама дойду. Тобто вообще, робіть зі мною все, що хочете. Я можу бути рабинею, безкоштовним психологом. Ну, тобто такий тотальний жертвівсько-терпільський спектр, і що мені взагалі прям класно з цього. Тому що я така сильна, витривала. А сумки, як я ці сумки таскала, мене поки мій чоловік не почав, він мене просто не випускав з дому, тому що він знав, що я десь я ці сумки знайду, наберу, вчеплюсь і отак от потащу. Ти мені розповідаєш зараз дуже такі жахливі речі, правда. І що і з усмішкою, нібито, знаєш, є такі такі відчеплені такі частки, дуже сильні такі захисти. І я тобі вже казала про Поляну, якщо ти кажеш, що у тата стався суїцид, так, дядя помер, то там нарциси, вони доводять до депресивних розладів. Так, і потім вже така остання крапля – це суїцид. І ось у тебе є, я пам'ятаю по тестуванню, по всьому, є ось ця схема негативізму та песимізму. І є такий захисний механізм там, це гіперкомпенсаторний механізм, він називається ефект Поліани. Коли я не хочу стикатись з тим жахом і проживати ось ці всі важкі емоції, все це горе і весь цей жах, і я починаю захищатись, наприклад, ось такими: «Вау, це так класно, та нормально, та все окей, та зі мною все добре, гей». Так? І ми уходимо в ось такий спектр. А він неадекватний ситуації. Ну, типу, я чую, у мене такий жах, у мене очі, то я тільки тримаю щелепу, знаєш, щоб вона не відвалилась від жаху. А у тебе воно викликає, такий, знаєш, такий посил, типу, вау, я розумію, що це там і камера, і все інше, треба така подача, але це просто жахливо. Ні, я це кажу взагалі від щирого серця. Тому що будь-яка подача, вона прикольна по-своєму. Я це не обираю для того, щоб це було, типу, яскравішим чи цікавішим. Я реально так відчуваю всередині. І навіть коли ти кажеш про жахи і все таке, що так не має бути, мені прям є навіть що заперечити тобі. Давай, Типу, що? де таке було, щоб було благополучно? Комусь колись. Неблагополучно, але коли ми розповідаємо, наприклад, там, про смерть, про боль, у нас реакція нормальна, адекватна – це сум або страх. А у тебе ти розповідаєш про такі речі, у тебе усмішка, так, ось таке. Я кажу саме про реакцію, як у тебе там реагує міміка, твої жести, тіло, саме про емоційну подачу. Ми всі розуміємо, у нас насилля дуже багато, особливо зараз. І ми живемо в насиллі, це така невід'ємна частина нашого життя. Це біль, насильство, так, і це все. І ми зараз це все бачимо. Але реакція на це, вона трішечки інша. Да. І от це взагалі дуже цікавий момент. Тому що чим мене якби ізначально купили, це тим, що воно ніколи не звучало і ніколи ніде не проявлялось, але, мабуть, я з 3 років це запам'ятала, да? Тому що в нас же був там перший мій депресивний епізод. А що я опять сміюсь, да? Перший депресивний епізод, так. Це захисна така. Перший депресивний епізод, ха-ха-ха. Да, коли в мене був цей перший несмішний травматичний епізод, там була така умова, типу, що дідусь мені, ми з ним, заключили договір про те, що він, взагалі-то, мені, рятує життя. Тому що якщо б мені не дозволили в них жити, то я б, вроді, як померла. Ну, як я це зрозуміла. А що з ним відбулось після того, як в нього син його помер, це мій тато? Він кинув палити. Типу, і все, він молодець.
Він іскупив свою вину. Я взагалі з ним декілька разів в житті, коли от я вже була доросла, я намагалася з ним поговорити про те, а як ти взагалі ставишся до того, що в тебе син помер, суїциднувся? Чи ти думаєш, що ти несеш за це якусь свою відповідальність? Оце мені взагалі прям найцікавіше було те, що дізнатись. І він робив так. Типу, що? Так, в мене там в моїх стосунках, типу, з Богом все почекано, я супер, якби, все усвідомив. Але я така завжди думаю, та походу ні. Вони рахують себе дуже приближеними до Бога. Чому так багато нарцисів, наприклад, у нас в церквах? Саме ось ці батюшки, проповідники, тому що вони так стають ближче до свого такого, знаєш, великого та грандіозного об'єкту. Це така заміна мами, знаєш, такою грандіозною, що хтось є, а я перший після, так? Або взагалі я тут можу щось казати. А якщо я про себе теж думаю, що я богиня? Якщо це обосновано. Ну, а от як поняття, вона обоснована чи не обоснована? Ні, ну, понятно, звісно, я розумію, що я не богиня, якби. А хто ти? Я просто human being. Ну, типу, я людина, я люблю всіх людей, я вважаю, що ми всі однакові. Хтось мені подобається більше, вони мої друзі, вони мої родичі, вони мої, близькі люди. Взагалі, я приймаю всіх людей. Я хочу, щоб... Я себе так сприймаю, що я пізнаю любов через свою індивідуальну форму життя, інші пізнають її через себе, але я настільки себе люблю, от зараз, наприклад, я просто настільки себе люблю, мені настільки все подобається зараз в моєму житті, що це таке божественне відчуття. Я кайфую просто від себе. А ти правда до всіх людей ставишся однаково? Ні. Понятно, що хтось мені менше подобається, хтось більше подобається. Мені не подобаються люди, які піддають насильству. Це мої концептуальні вороги. Так і є. Професія у нас така. Так. Боротися з насильством. Так, вау. Ти хочеш, як нам чекати, чи це нормальна самооцінка, чи це нарцисична грандіозність? Знаєш, це про таку звіряння з реальностями. Як нас ще і відчувають інші люди. Тому що в чомусь ми можемо бути, правда, кращими. Не самими, але прям сильними. А в чомусь, десь там треба. І тому психіка, вона така дуже многослойна, така многоуровна, вона така об'ємна. І, в принципі, і сприйняття нас самих теж воно має бути таким об'ємним. Ми не лінійні, ми не прості. У нас не може бути таке хороше чи погане, це таке чорне-біле мислення. Тому нам треба дивитись на себе так з різних сторін, нібито так брати, як діамант, і розглядати такі різні грані. Ось тоді ми можемо себе побачити. І так нібито навіть оцінити. Я не дуже люблю це слово, але воно тут може бути умісним. Я богиня, яка таскає сумки. А це частка, котра така попелюшка. Вона навіть називається така рабська частка. Так, вона з'являється, коли було дуже багато насилля. І коли не можна було протистояти та протидіяти цьому насиллю. Коли не було безпеки. Це ж базова потреба в безпеці. Коли ніхто не захищав. Тому що бабуся сама служила, тут всі служили, мама була в космосі, як ти кажеш, і все. І я один на один, і мені потрібно було якось виживати з цим тираном. І це була така сама класна ідея робити саме так. Тому що якщо б ти почала б там сперечатися або входити в якісь такі в конфронтації раніше, твоя психіка могла би не вижити, і ми не знаємо, як би себе повів нарцис. Так, як би себе повів дідусь, тому що він міг повести себе дуже-дуже жахливо. Тому що є таке розуміння, як нарцисичний гнів. І там бувають ось такі вспишки, коли ти мені розповідала, що ти намагалась в глибину залізти, якої там нема.
так, і ти намагалась доторкнутись та побудувати якийсь стосунок, звичайно, ти стикалась ось цим з пустотою, а там пустоту цю захищає ось цей цербер такий. І він його просто випускав, тому що для нього уразливість це прирівнює до смерті. Тому глибини там не може бути. Там може бути тільки захоплення і дуже таке поверхневе, таке примітивне, штучне, таке все. Такий стосунок, а глибини не може. 100%. От це зараз ти дуже круто сказала. Я прям трошки вдячна собі за те, що я захистила себе від його агресії, і я реально її якби так уникала, прийшла так поміж крапельок. Якби. Так, і це, знаєш, взагалі, коли я працюю з травматиками, так, з якоюсь такою травмою, з насиллям, з сексуальним насиллям, то дуже важливо на деякому етапі терапії пробачити себе за свою реакцію. Ось, наприклад, там буває таке відчуття провини і сорому, що, наприклад, у мене там гвалтував дідусь або тата, або відчим, і в цей момент я же могла встати і піти. Чому я не пішла? А тому, що не могла. А тому, що було дуже страшно. І ось ця стратегія «бій, біжи, замри», так от, котра у нас є, вона була на той самий момент саме вигідна для виживання. Наш мозок це щитує. І хтось кричить, хтось біжить, хтось починає бійку, а хтось завмирає. І це саме для виживання. Так. Вау, це дуже круто, це дуже круто. Ти взагалі прям так сказала зараз в саме серденько, тому що я думала, що я служила, типу, бій, біжи, замри, служи. Що я служила, тому що я думала, що я його люблю, а насправді я служила через свій страх його агресії, тому що я хотіла його просто уникнути. Да, я його дуже боялась взагалі, дуже боялась його гніву. Не того, що він викличе оцей сором, да? Тобто гнів, який викликає сором, це ще куди не йшло. А от там під ним я точно відчувала, що є ще той, який прям реально вбиває. Не метафорично, а фізично. Тобто він вбивця. Так і є. Дивись, давай про сором, тому що сором – це дуже цікава емоція. Її так ніхто не розглядає, але я завжди кажу своїм клієнтам, що сором – це страх відкинення. А що таке відкинення? Це коли нас відкидають з групи. Ми ж такі соціальні тварини. І для нашого мозку, ось цього рептильного, такого древнього, для нас дуже важливо, щоб ми були в стаї. Тому що для нас опинитись поза межами стаї – це дорівняно було смерті. І у нас це залишилось. І тому, коли ми відчуваємо сором, для нас це може відчуватися необізнано там десь, як страх смерті, що нас зараз відкинуть, нас виженуть з групи, і я сам не виживу. І коли ми маленькі дітки, ми, звичайно, залежні і спочатку ми тотально залежні, ми народжуємось як немовлятки. Потім ми стаємо співзалежними від своїх батьків. Ми нібито щось самі можемо, але за комуналку ми самі не заплатимо. Потім ми стаємо контрзалежними, потім незалежними, потім взаємозалежними. Ось. І нам дуже сильно потрібно зрозуміти, що ми, коли були маленькі, ми були тотально залежними, і ми не могли. Нам приходилось терпіти. Звідки ці всі схеми в схемотерапії? Це саме тому, що у нас було таке середовище, під яке нам треба було підлаштовувати, щоб вижити, щоб психіка вижила. І ось саме ось ці реакції «бій, біжи, замри», вони у кожної людини є такі, знаєш, є притаманні реакції кожної людини. Як хтось там народжується хом'ячком, хтось ланью, хтось тигром. І ось так? І ми розуміємо, що непогано народитись хом'ячком. Там буде ведуча реакція «замри». Так? Там буде на страх такий, на жах така реакція. І тому так воно відчувається, наприклад, як така рабська частка. Так, що все, я служу, я корюсь, я згодна, тільки не бій, і так далі. І у нас є такі ведучі моделі, і це в схемотерапії розглядається як субособистості. Ось, наприклад, субособистість папелюшки. Я на себе тягну, мені нічого не треба, і таксі мені викликати не треба, все типу окей. Або ось ця, наприклад, частка, яка у тебе поляна. Все добре, все окей, я не хочу дивитись в цю реальність, я не хочу її проживати, все ж нормально, я ж вижила, я класна, світ цікавий. А насправді там був жах, і треба його відгорювати, треба з ним стикнутися, відгорювати, побачити його і потім йти жити далі, тільки вже, знаєш, так, більше з реальним таким відчуттям цього світу. І таких часток може бути дуже-дуже-дуже багато.
Іноді у клієнтів 15 часток може бути. Це таке розщеплення, як в фільмі «Спліт», тільки там було 24 особистості, і вони так нібито одна з одною так вони витісняли. А коли ми кажемо про такі розлади особистості, то там або таку травматизацію, то там ці частки ми можемо їх відслідковувати. А потім ще ми можемо з ними домовлятися, ми можемо їх чути, а потім ми можемо їми ще й користуватися нам на благо. Але не застрягати в них. Тому що наша особистість – це одне, так? Там маленька дитинка, є там дуже-дуже багато різних часток. А це все субособистості, з яких ми живемо. І іноді вони бувають дуже круті і компенсаторні. Ось, наприклад, там же ж у нас теж є там нарцисична частка. Вона теж є, або там, наприклад, істероїдна частка може бути у деяких людей, відчеплюватися. І там потрібно проявлятися, і там потрібно вести себе так. І іноді вона може бути дуже у нагоді. Тому що коли я хочу, наприклад, пред'явитись перед кимось, я можу вигуляти ось цю частку і задовольнити її потребу. Ну, типу, я вже вмію. Це як така маска, як така амуніція, я ще кажу. Ну, типу, їми можна навчитись користуватись, тому що це як ти відкриваєш гардероб, а у тебе є там і бронік, там і каска, і те, і те, і те, і те. І для війни це дуже круто. Ну, для кожного дня це не дуже, тому що в касці і в броніки незвично і незручно займатися коханням, наприклад. А ось іти на боротьбу, там завойовувати цей світ, добиватись чогось там в кар'єрі і так далі, ми можемо достати цю амуніцію і піти, якщо нам це потрібно. Але вже не вони нами керують, а ми обираємо, яку амуніцію сьогодні нам одягнути, чи взагалі не одягати, чи бути разом. Вау. Фух, кошмар. Стільки нарешті, да? Нарешті я зрозуміла, що це кошмар. Ну, от взагалі це супер чітко про цей ранній сором. Я прям відчуваю цей страх в 3 роки, що якщо я не буду хорошою, послушною, то мене виганять. І от я сама в 3 роки, типу, без дому, без мами на вулиці. Оце прям такий страх смерті і страх життя. Це взагалі такий ужас, якби. І оце от друге, що служіння, це теж як бажання уникнути злості його. Ну так, да, виходить, що я емоційно все одно до нього ще прив'язана. Схоже на то. Ти ж не просто так сюди прийшла саме з цим Не запитом. просто, так? Просто так. Мені потрібен твій гнів. Тому що, коли ми проводили з тобою імагінативну рескрипцію в перший раз, я тобі показувала і я тебе проводила. Так? Як це просто, така демо-версія. А насправді... Я ще там посипалась просто. Да. Так, а насправді імагінативна рескрипція дуже круто проводити, коли клієнт сам її веде. Оце такий, знаєш, такий high level. І нам потрібна твоя здорова, доросла, адекватна частка. Ось прям вона. Коли ми зайдемо, там буде твоя частка уразливої дитини, да, саме твоєї ось ця частка, котру поцілував дідусь. Буду я, якщо я буду бачити, що ти, наприклад, не справляєшся або завалюєшся, я буду завжди поруч, ти можеш мене покликати і так далі. У нас буде чарівний пульт в нашій уяві. Так, ми можемо там робити все, що завгодно. Ось. І нам потрібно це зупинити. І покарати насильника по закону. Тому що, ось, наприклад, в гештальт-терапії, я пам'ятаю, були такі штуки, що можна там було прям робити все. Там, знаєш, і розчленяти, і там на люстру наматувати, і, боже, там такі жахи, і катування. Зараз мені дуже подобається, як звучить схемотерапія, тому що тоді ми все ж таки опиняємось теж катами. Тобто ми стаємо зверху, і ми мстимось, і ми стаємо нічим не ліпше, ніж вони. А нам треба зупинити насилля. Так, ми маємо право, нам треба легалізувати свою агресію, злість, ненависть, ось це все, це бажання вбити, як ти кажеш, це просто топ, так, це воно має бути. Але ми маємо діяти по закону, а обслуговувати свої емоції самостійно. Це якраз таки про дорослість, так, допроживати свої емоції, обслуговувати їх. Тому будемо зараз робити ось такі з тобою цікаві речі. Ти готова? Так,
І наостанок я хочу вам сказати, що я дуже вдячна Даші за те, що вона погодилась нам з вами продемонструвати секретні методи схемотерапії. Моє спілкування з Дашою сприяє моєму професійному і особистому розвитку. І я впевнена, що в багатьох з вас зараз 100% виникло бажання звернутися до неї на консультацію. Тому контакти Дашини я залишу в описі до цього відео. Це буде посилання на її інстаграм, на її телеграм і на її сайт. Даша, я тобі дуже-дуже дякую. І бажаю нам, друзі, всім психічного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Чекайте на мої нові відео. Слава Україні! І всім па-па!